Друзья, всім добрий день. Значить, убрали ми одного кабанчика, тюльпаниного брата. Хто повний на щелях, у нас тюльпан, свинка, яку ми покрили, і його брат, тюльпана брат. Убрали, вес хороший, ошийка, одна половинка, м'якоті 4600. Тобто в двох ошийках у м'якоті получається 4600 плюс 4600. Получается 9200. Также есть, и сейчас покажу, яка сава шикарная у него. Также есть новая серия ножів. Ось, наши представители Трамантино кажут, что вы не берете в нас другую серию ножів, тоже интересно, для квартир, для домов, не все держат свиней, и не всем надо именно для разделки. Це ось у нас разделка мяса, ну такие более серьезные, более дороже. Це квартира, оця серія. І це теж квартира, дом, ну кому куди треба. Любі потребності. Ціна від 160 і вище. Це нова серія. Там до 300 з чим-то гривень, самі дорогі. Є ось такі прикольні. Ми взяли отакий додому, теж класний. Всі вони Бразилія, всі вони Трамантино. Ну ось покажи. Made in Brazil, Трамантино. Це теж наших представників. Ось отакі. Сані дуже вони нравляться, Саня каже, буде їхати додому, візьму собі такі, ось отакі. Різні є, єдине, що сокирка чуть дороже. Це дешевші, кому треба для дому, не іменно ж для свиней, для розділки, для виділки, для обживовки, а іменно для дому. Номер телефона по ножам ось записаний. Цени у нас на м'ясо, сало, печеревок, всі такі є, нічого не змінилось. Голова 34, ребро 165, сало товсте 145, ошийок 185, галяшка 75, отбивна 175, сало тонке 110, м'ясо, м'якоть 155, печеревок 170. Зараз покажу, як виглядає товсте сало, яке сьогодні вийшло, дуже хороше. Тобто вес шикарний буде. Ну ми ж держимо тюльпана до 12 місяців, щоб йому було рівно 12 місяців. Це буде аж у вересні, 30 вересня. І уберемо, я думаю, буде кіл 300. Ну зараз 200 вже железних у ньому є, а потім подивимося скільки. Так, починаємо. Давай, Саня. Починаємо зі спини, спина. О. Ось дивіться, яка спина. Я буду різати своїм стареньким ножом. Де тряпочка? А, давай. Стареньким ножом своїм. Що, ну, новий не портить. І подивимося, яка товщина. Шовік, може отак просто, чи так, як завжди? Як завжди. Ого, аж пальці проваляться. Зараз покажу вам, яке сало. Спина. Ну, пальці помірюємо. Ну, виходить, ось 4 пальці. Ну, а це вже чуть тонше. Дивіться, як упік шикарно. Впечене. Просто сказка. Попробуємо потім так же. Давай другу. Угу. Отаке сало товсте. Сало товсте 145 гривень. Та тут, мабуть, тонкого і не буде. Ну, ось, шикарне. 8 сантиметрів, ну точно, железник є.
Давай, Саня, лопатки. Тут сразу их подровняем, чтобы красиво было. Сюда. Сюда. Давай еще одну зарежем и поставишь туда на низ. Мы сегодня с утречка вышли пораньше. Ну, думаем, чтобы муха, все таке. И нормально, вообще все без происшествий, все нормально вышел, хорошо пішов. Так? Товстюще все. Товсте. Все туда убираю. Саня, вон же ж туда. Чого ти? Туди. На низ, я ж тобі казав. Отак, да. Давай під черевок. А, ще ж верхні не дорізав, эти лопатки. Давай. Тоже. Доріжемо. Окости, кажу, лопатки. Окости не дорізали, так. Обрізок сюди на шкварки, на вижарки. Цены мы, ну я дивився, цены, конечно, попідростали на мясо, я ничего не скажу. У нас есть кошелек 220 и есть 250. У нас пока такая цена, не знаю. Як уже начне там усіх дорожать и держаться так само, то тоді уже будем трошки піднімати. А пока, пока як є, так і є. Сюда. Саня на подхвате, трошки легче. Все, туда на низ, Сань, давай під черевок. Саня каже, я теж буду тобі помагати, бо що я буду робити? Так, під черевок обрізаємо. Обрізки сюди, крайки некрасиві. Так. Ого, тяжелий. Зараз глянемо, що у нас за під черевок. Так. Я так сам складу його. От я в курсі. Да, ти вже в курсі, ти знаєш. Ну ще, звісно, не остивше, але яке є. М'ясисте таке. Ножи є різні, дзвоніть по цьому номеру і вам посоветуємо, який вам краще і для яких цілей. Дзвоніть, не стесняйтесь, не бійтесь. Ми не кусаємося. Так, це тоже щось сюди. Обрізок. Сань, цей ящик убирай теж туди, будемо сюди, це в другий. Ага. Давай. Ну, щоб воно остивало. Дивіться, яка, який під черевок. Товщина, яка під черевка. 8 сантиметрів. Крокодил, кажу.
Ебалу по крокоте. Ты. О, сюда. Убирай. Те порізали, те порізали. Ось такі вийшли відбивні вирізки. Дуже хороші такі труби. І ошейки. Ну, ошейки я вам вже сказав. Ошейки шикарні теж, тяжелі. Ну, все так порозбирали, все так порозкладали. Галяшки, задочки вже вирізані. Грудинка віддільно. Внутрішні вирізки віддільно. Все, коротше, отак. І тепер попробуємо. Чуть-чуть попробуємо со спини. А ну, Санька, де в нас спина? Ага, давай я візьму кусочок. Маленький кусочок. Ось. Щас. Ну, отакий кусочок. Скромненький. Насень. Розпадається, так? Да? Так, да, так, да, іменно. М'яке. І пробуємо. Mm. Mm. Губами можна. Давить. Mm. Ну, ми впікали хорошо, потім Саня лив воду. Я довгенько ще впікав, Саня лє воду, я впікаю, впікаю, лє. Ну, тобто, і хорошо впекли. І пропарили. Сало іменно для тих, в кого нема зубів, взагалі. Оце спина, бік, просто шикарний. Хорошо, як виходить, цією новою моєю горілкою впікати. Ну, прям дуже хорошо. Так що, друзі, кому що треба, я маю в виду по ножам, та може там кому і сало треба буде, можете записатися. Созвонимося, то якось я тут. Коротше, отак. Ну, а ножі всі є. Пожалуйста, любі. Не будете жаліти. Оці взагалі ось хороші такі для картошки, для, ну, для всього. Такі ось теж прикольні. Це таке, шаткувати капусту. Ну, вдома іменно кухня. Шик-шик-шик-шик. Вони дуже острі. О, дуже острі, так. Треба було сало порізати хоч одним із них. Ну давайте попробую зараз сало відрізати одним із них. Ну ось оцей візьму. Такий бульбишка. Давай, Сань, твій. Та й додому. Зараз обід. Будемо їсти борщ. І додому візьмемо кусочок. Ой, та тут взагалі воно, да? Гострий. Так, да, взагалі острий, острий. Ну ось, це ми додому зараз візьмемо. Хватить одного чи два? Та хватить, звісно. Там ж не тільки борщ. А що ще? Не тільки сало. Чого? Тільки борщ і тільки сало, так? Давай, Юша. І олів'є. А, і олів'є. Ну хватить тоді. Та вони ще й свіже дуже не їдять. Це я такий любитель. А Віка любить підморожене. Сашко теж, так? Да? Чи ти і таке? Я і таке. І таке, так? Да? Ну що, друзі, показали вам, що могли ножі. Оці. Бомбезні рекомендую, беріть, і вони недорогі. Це кому для дому треба. Ну, а кому для м'яса більш професіональні, то це ваша серія. Мусата в нас два види. Є дешевший, тобто цей дешевший, а є дороже. Ну, там уже по грошам кому скільки що. Сокир нема, як будуть, я потім покажу. Зараз там робиться новий проєкт, ну, то вже... Совсем другая история. Всем пока.